тільки перемоги, а яка стратегія? Троянський кінь, частина друга. А все є. Читайте. Все є. Почитайте, будь ласка. Да? Може, вам дали... А? Погано читали. Значить, ви погано читали. Дивіться, країна вже обрала свій шлях до ЄС, тому це все є в нашій програмі, можете перечитати. Друзі, дякую. Дякуємо. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо всім. Наші спікери, які більш детально розкажуть вам. Дякую. Володій, додаткову інформацію, так. І із задоволенням будуть відповідати.